Зараз ми знаходимося у спортзалі Тернопільського педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Щойно тут відкрили 26-й меморіал тренера Богдана Сібайла. І ось зараз буквально розпочався перший поєдинок. Першими на ринг виходять спортсмени віком від 8 до 10 років. У цій віковій категорії змагається близько сотня борців, повідомив співорганізатор турніру Ігор Стібайло. Серед них – 10-річний Микита Черніюк. У мене 16 кубків, 23 медальки і 23 грамоти. Найважче типа, на змаганнях, коли борешся і тобі суперник сильний вийшов, треба вигрувати його все одно. Треба завжди атакувати і заставляти суперника, щоб він уставав. Тренер Олег Борисевич з Вишнівця на змагання привіз семеро вихованців. І один з них, 10-річний Влад Модлий, здобув перемогу. Хороший хлопець, гарно бореться, на тренуваннях старається. Очікуємо від нього сьогодні медалі. Це залежить від дитини, вони мають бути впевнені в своїх силах, багато працювати, дуже багато працювати. Спортсменів поділили на три вікові групи – молодшу від 8 до 10 років, середню – від 11 до 13 і старшу – від 14 до 16 років. Також приїхало 10 команд з-за кордону, а саме з Польщі, Угорщини, Молдови і Білорусі. Ми запрошуємо за кордону, турнір був всеукраїнським спочатку, зараз вже є міжнародний турнір. І сьогодні маємо, вже приїжджають до нас постійно, це Молдова, дуже багато учасників Молдови приїхало, це близько 40 чоловік. Команда з Білорусі, команда з Польщі, дві команди з Польщі, команда з Будапешту, з Угорщини вже нас бере участь. Так само не змогли приїхати, мала бути ще румунська команда, але щось не, там з транспортом не приїхали, але на наступний рік обіцяли приїхати. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини.